У 2011-му Омський технопарк починався з 6 резидентів. Сьогодні тут працюють вже 25 компаній, 2/3 з яких займаються IT-технологіями. У цій сфері у наших підприємників оказався дуже великий потенціал. Увогулі, тим чи іншим чином з IT-технологіями зв'язані практично всі розпрацовки резидентів технопарка. По великому рахунку розтлумачити цей факт нескладно. Високі технології, бізнес інноваційний, тому у значній ступені ризикованим. Технопарк імкнеться мінімізувати можливі страти. Та точка, де ідеї бізнесу, а тим більше в сфері IT, IT-услуг розвиваються і ростуть. Без технопарка, я думаю, це було б гораздо складніше. По статистиці, на протягу 2 перших років на ринку залишається не більше 40% невеликих приватних підприємств. У технопарках це показник удвоє більше. Їх резиденти, звичайно, орієнтовані на виконання справді запотребованих проєктів. На рахунку товариства Border Soft, співпрацівництво з Державним пограничним комітетом і Національним банком, сьогодні цей резидент Гомельського технопарка ожитовляє сумісний проєкт з Міністерством по податках і зборах. Необхідно створити для підприємства програму, яка буде улічувати усі нововведення від деномінації до електронного декларування. Ми працюємо з мікрофінансовими організаціями практично всієї республіки. Тобто там автоматична відправка кредитних історій в управління кредитний регістр. Вот. Сейчас вот как бы тестируем электронный счет фактуры, в принципе, та же история. То есть создается некий сервис, который будет позволять в автоматическом режиме отправлять электронный счет фактуры. Існує достатково розповсюдженная думка, что технопарки – люстерка экономики. В этой кропке глядження ситуация не самая горшая, особливо в сфере высоких технологий. Сёлета выручка от реализации товаров и послуг резидентов Гомельского технопарка перевысила уже 12 миллиардов рублей. Рост экспорта больше 300%, при том, что и летость выники были далеко не самыми горшими. Более 53 миллиардов составила выручка, причем порядка 30% от этой выручки – это экспорт услуг, которые наши резиденты экспортировали в страны дальнего, ближнего зарубежья. Очень радует, что география экспорта постоянно расширяется. В числе стран, в которые поставляют свою продукцию, услуги наши резиденты, такие страны, как Соединенные Штаты Америки, Гонконг, даже Чили, Россия, страны Евросоюза. Олег Сентеров, Игорь Марищенко, Телерадио. Компания «Гомель».